Партія чинного президента Вірменії Сержа Сарксяна перемагає на парламентських виборах. В країні, згідно з попередніми результатами, майже половина виборців віддали голоси саме за неї. На другому місці опозиційний блок Гагіка Царукяна. За нього проголосували майже 28%. І ще до закриття виборчих дільниць опозиція звинуватила владу у фальсифікації. Ну, а представництво ЄС та американське посольство у Вірменії висловили занепокоєння повідомленнями про залякування виборців, купівлю голосів та використання адміністративного ресурсу для підтримки певних партій. Мир для нас найбільша цінність, і ми будемо робити все можливе, аби зберегти спокій уздовж всіх наших кордонів. Ми намагалися донести до людей усі проблеми передвиборчої кампанії в країні, адже вирішити їх можна лише разом. Саме народ має сказати, кому довіряти і яким шляхом піде Вірменія.